художник він реалізується шляхом малювання на піску. І намальований образ на піску змиває хвиля. Головне – продукування ідей. Миколу я знаю як дуже такого емоційного, цікавого, який міг товаришувати з любими людьми різного віку. Було приємно зустрічатися з ним. Це було ніби ось зараз. Я не відчуваю, що він покинув нас. Оце йду якраз і думаю, чи живі, чи мертві, якось все рівно, тому що в спогадах мені він живий. Я не можу усвідомити, що немає. Це, мабуть, згодом, коли не будеш зустрічати, тоді вже відчуєш, що немає. Ось. Ну, нехай спочиває з миром. Ми з Миколою знайомі давно, це 70-х років. Я вважаю його, звичайно, це вже може банально звучить, один з найкращих українських художників. Це не тільки моя думка, це майже всі визнають, і навіть його колеги, художники, що не часто трапляються. Це була виставка «Шеблітураю», що в 2003 році. Вроді з тими всіма художниками бачились, вони для нас ще не були такими великими, там гуру, все. Але ми пішли в них, позбирали автографи. Він тобі теж лишив автограф? Так. А що він написав? Писав «Сер Галахад, і ти з нами». А що це значить? А, ну, Галахад – це моє рицарське ім'я. І, ну, він мене тоді не знав, але я в частинку в душі ніби художник, ну не вдавшися. Я навчався в художній школі. От, і, може, ну, він відчував людей,